«Зелена перепустка». Саме таку назву матиме паспорт вакцинації для подорожей Європою. Чи зможуть цей документ отримати іноземці, приміром, українці, ще невідомо, але ідея вакцинної паспортизації вже розсварила деякі країни. Про все розкаже Олена Абрамович. Цифрова зелена перепустка полегшить життя європейців. Створюють її для того, щоб люди могли безпечно подорожувати Євросоюзом та за його межі. Як для роботи, так і для відпочинку. Саме з такими словами презентувала майбутній документ очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Green Pass або ж зелена перепустка міститиме всю інформацію, пов'язану з ковідом і конкретною особою. Цього місяця ми представимо законодавчу пропозицію щодо цифрової зеленої перепустки. Мета – забезпечити доказ того, що людина щеплена, результати тестів для тих, хто ще не був імунізований, інформацію про одужання після COVID-19. До змісту такої перепустки в більшості країн-членів претензій немає. А от з обіцянками, які саме привілеї надасть цей документ, не варто поспішати, заявили ряд лідерів. Не сумніваюся, що зараз багато хто хоче зробити щеплення, якщо буде достатньо вакцини. Поки держава не може надати таку можливість, тому і великих привілеїв обіцяти ніхто не може. Можливо, зелена перепустка знадобиться для закордонних подорожей, але ні в якому разі для входу в бар, театр чи в кіно, запевнила литовська прем'єрка. А от у Бельгії навіть привілеї для подорожей назвали дискримінацією. Бельгійська міністерка закордонних справ Софі Вілмас категорично проти такої ідеї. Цифрова зелена перепустка – це фактично паспорт, який дозволяє вам потрапити на певну територію. І попри те, що тут йдеться і про тести, і про імунізацію, ми побоюємося, що вакцинація стане фільтром для допуску до країни. А це, на нашу думку, дискримінація. Південні країни ЄС, які потерпають без туристів, навпаки, нетерпляче чекають, коли зелені паспорти почнуть діяти. Португальський міністр охорони здоров'я назвав затвердження документа поверненням до нормальності, а в Єврокомісії ще раз повторили, врахували дискримінаційні загрози. Що стосується використання цієї довідки під час перетину кордонів, то окрім даних про вакцинацію, вона міститиме і іншу інформацію. Це і дані про тестування, і про одужання після ковіду. Уніфікований документ уже розробляють і планують презентувати в Брюсселі 17 березня. А почати використовувати, сподіваються, вже влітку. З Брюсселя Олена Абрамович, Європейське бюро телеканалу «Інтер».